Чи набрунькується гілля, чи встигне вгрітися земля, чи запарують косогори, чи іван-чай ще зацвіте, чи знову хуга замете по сіро-чорних коридорах, чи вздрію ще коли струмки, тугі, напористі, шумні, згори прорвуться на долину. Вербові котики мені зогріють погляд в чужині, я діжду їх, а чи згину, чи ще кульбаби вздріють світ, а білі ночі, переліт, гусей, качок, урочих крижнів, чи, може, кілька чорних брам склеплять уста мені? Затям, це може статись в кожнім тижні, а вже коли тепла діжду, гайну по сопках, упаду, лицем в траву, ридати буду, що ще одна мені весна, хай і убога та красна, і до арешту, і до суду.